Łaska naszego Pana Jezusa Chrysta, любов Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Переживаємо день, який особливим чином, некий момент хочемо присвятити Богу. І зараз збираємося в цьому Божому домі. Как так само выразить, напевно, наше доверие, наш довір до Бога. Розпочинаємо цей новий тиждень і хочемо запросити Ісуса, щоб був з нами. Бо Він завжди є з нами, тільки не той, як ми собі припоминаємо, завжди чекає нашого запрошення і нашого дозволу. Бути в нашому житті, керувати нашим життям. Так само сьогоднішня неділя, думаю, що для нашої супольності парафіальної, так само для супольності Сужанської духовності, руху Київського Нотр-Дам, супольності Матері Божої, так само з'являється таким особливим моментом. В czasie этих святых wiary. Несколько семей jeszcze raz уже, скажем, таким осознанным шагом у своем житті роблять наперед, запрошаючи Ісуса у свою сім'ю, у этих межах руху супружеской духовности, как еще раз далее узрастать супольную святость. І некой ступені так само це свідчення, якое ми можемо мати можливість свідками бути, так само може, як я вже згадував, справді з'явитися такою Божою благодаттю, Божим провідом, так само усіх нас тут. Читание книги пророка Амоса. Послухайте гэта вы, што уціскаеце убогага і даводзіце да галечы беднага, якія кажаце: Калі ж мне час молодика, каб мы могли продавать хлеб, и шаббат, каб могли отчинить засеки, поменьшить меру, повеличить цену сикля и ошукать неправильными вагами, как куплять бедных за сребра и убогих за пару обут. Хвалите Пана, и як узносить у полона. Хвалите Пана, як узносить у полона. Хвалите слуги Пана, хвалите ім'я Пана, нехай буде ім'я Пана благословено. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Уміловано, перш за все, я закликаю об прошенні, молитви, просьби об заступництве и подяки узносились за всіх людей, за королем и за всіх, кто має уладу, как мы могли вести спокойно. І може вже повторяйте те слово за мною такої удячності. Може на початку муж кажучи такі слова, їм тут повторяти, вручити
вы уже тешили друг для друга, еще раз загляните в очи и скажите благодарность Богу и себе. Благословленный Ты, Пане. Благословленный Ты, Пане, Бог Твоей ласки Бог Твоей ласки, я взял, я вы взял, можете назвать имя своих я жен Нигу, в себе зажонку. собі зажжу. Благословленный Ты, Пане. А Благословенный то девушки зараз. Благословленный Ты, Пане. Благословенный Ты, Пане, Бог Твоей ласки Бог Твоей ласки, я взялась. Я взяла. Имена назовем. Молимся. Нехай Пан стережи вас во всі дні вашого життя. Нехай утішає вас у незгодах і допомагає у сприяльний час, і щодро дорве ваш дом своїм благословенням. Через Христа, Пана нашого. І зараз будемо можете ще раз так другого благодарити, і зараз будемо мати можливість бути свідками. Пане Єсу Христе, наш Спаситель, Ты пришел на свет, как запалить на земле огонь Божьей любови, и хотел, как он запалал у кожном сердце. Ты хочешь зробити. Пане Єсу Христе, наш Спаситель, Ти прийшов. Пане Єсу Христе, наш Збавця, Ты пришел на этот свет, как запалить на земле огонь Божьей любови, и хотел, как он запалал у кожном сердце. Ты Славим Тебе и благословляем Боже, Створитель всех света. Тебе просим, Молимся за нас, собрат, как наша вера все больше умацовывалась. Ты осветляешь темру и показываешь шлях до духовного узрастания суженствов экип Нотр-Дам. Приносимо до алтара Пана книгу Святого Писания. Нехай она будет нам напоминать про то, что Дух Святый припоминає нам и научає всему тому, чему научал Иисус Христос. До Евхаристичного стола приносим образ святої сім'ї, який з'являється для нас символом єдності, любові, надії і довіри у сімейному житті. До алтаря приносим клетки, знак нашей вдячности за Твою отцовскую любовь. Приносим воду, вино и белую костку, які стануть тілом і кров'ю Ісуса Христа,
який до кінця нас полюбив і з'являється нашому мацаванню, як сапраўды жить любов'ю до Бога і людей. Дорогие наши молодожены, в первую очередь вы сегодня молодожены, потому что вы обновили сегодня свой сакрамент суженства, и очень большая радость, поздравляем вас с этим. И знаете, сегодня, вот обычно, когда сакрамент шлюба берут семья, и после этого они отправляются в медовый месяц у них, и они отправляются в путешествие. И вы очень счастливы, что сегодня, сразу после того, как вы приняли сакрамент шлюба свой обновили, Бог для вас подготовил такое вот путешествие и отправил вас в круиз «Экип Нотр-Дам», на котором мы все с радостью вас приветствуем. И знаете, вас ожидает очень много в этом путешествии, много радости, много ощущений вот этой дружбы и поддержки других семей. Может, где-то будут какие-то сложности, ну, не без этого, да, но всегда будет эта мощная поддержка. Но Бог, когда вас отправлял, Он не просто отправил вас, чтобы вы хорошо провели время, Он вас отправил с определенной миссией. И эта миссия, сегодня вы получите карты «Экип Нотр-Дам». Это документ, в котором очень четко эта миссия прописана. И я хотела бы ее сейчас зачитать. Що разом з тим сім'ї «Екіп Нотр-Дам» мають місійну мету – обвящати світу коштовності християнського суженства словом і свідченням власного життя. На этом лайнере «Екіп Нотр-Дам» вы заедете в самые отдаленные, заплывете уголочки Беларуси, мира, коснетесь жизни самых разных семей, самых разных ситуаций. Но всегда помните, что вы уже несете великую миссию, и мы вам желаем пронести эту миссию по своей жизни, супружеской жизни, и каждого особенно, достойно и с радостью. Поздравляем вас! Вручаем вам документ. Вся информация по круизу вашему представлена. Сейчас хотим пригласить связную пару Павла и Людмилу Чаган, которые являются связной парой, которые непосредственно будут контактировать, помогать, это ваши боцманы на этом лайнере, поэтому несколько слов они также, думаю, вам скажут. Мы также присоединяемся от всей души к поздравлениям, которые сказала так замечательно Алина, я считаю. От всей души рады вам, рады нашему знакомству. И мы подготовили также от своей семьи маленькие презенты для вас. Это для души и немножко для тела. Когда будет вам грустно, то вы откройте вот такую вот баночку
которое называется «Лекарство для хорошего настроения». Я думаю, каждый из вас найдет там что-то для себя. То есть что-то, которое действительно поднимет ваше настроение, где появится улыбка. Поэтому каждой семье и еще маленькое дополнение к этому. Это просто как напоминание. 10 способов любить. Какие вы молодцы. Поздравляем. Дякую. Дякувати за все, що ви для нас робите. По-перше, подякувати Пану Богу за те, що Він нас накерував ваші шляхи в наш костюм. І я так думаю, що це не одна моя думка, а це думка усіх наших вірників нашого костюму. Бо ви нас навчаєте і навчали від самого початку, як ми починали ходити сюди, шляхам Божим. А потім запросили нас у эту руку. Ми були одразу як некие слепые котятки. Мы не ведали, что это такое. Первые встречи для нас были такие ознакомляльные, и мы не разумели, что. Але с каждым месяцем, 2 года подряд, вы нам рассказывали, обращали Слово Божие и заставляли нас думать, заставляли нас мыслить, кожного по-своєму, як ми його розуміємо. І ми зрозуміли, в нашій сім'ї, ми зрозуміли це так, що, як ще пан Єсус сказав, ось мої брати і ось моя бабці. Дякую вам за все, що ви для нас зробили за ці 2 роки, за ці реколекції в Барановичах, де ми стояли по 3 часа перед алтарем, перед сакраментом. И мы тогда впервые познали, что это не семья, на самом деле великая семья. Семья суженства, які крочать шляхами Божими і стараються все для этого робити. Дякуємо, і ще більше ми усвідомилися у гэтым, що нам потрібно бути у гэтым руху, коли ми були у пілігримі у Дусі. Коли маленькі дітки по спекоті починалися, і як пан Бог берег наш гэтый рух, як починався день і починалася спекота, і коли зайшли під древці, і пан Бог усіх окропив дождиком, водичкою такою, і спекота сошла, і всі разом йшли так пригожо, і підходячи до Буслова, всі кричали: «У наших сім'ях Бог живе». І це було справді величально. Дякую вам і Богу за те, що księża є у нас. І ми віримо, що пан Бог буде берегти його для нас ще довгі роки. Дякую вам. Дякую. А тепер ще... Дякуем всемогутному, вечному Богу за то, что нам оказывает такие ласку, любовь и милосердность. А
так само хочам падзякаваць нашага ксяндза Андрэя за тое, што прывёў нас да сапраўднай і жывой веры. Дзякуй. И мы хотим от своей семьи поблагодарить Господа, что мы сегодня со всеми вами и ксяндза Андрея за его мудрость, деликатность, чуткость и великую душевную утонченность, которая позволила нам открыть свои сердца для Бога и вывести наш уровень жизни, нашу жизнь совершенно на другой уровень. Дякую Богу и ксяндзу Андрею. Вдячності Богу і може так само для мене, я кажу, напевно, я дякую Богу за ось те, що часом можу бути тим інструментом. Бо Бог, напевно, все чинить у нашому житті, часом користається кожним з нас. Щоб ми могли бути тими інструментами Божими, як у ніяких таких різних моментах могли знаходити Його присутність у нашому житті. Напевно, це найважніше, ось те, що я дочі собі так згадую, що для Святараса народу найважніше те, коли ми, кожен з нас, коли сім'я, знаходить Єсуса. В моєму випадку це найважніше. І де вже як буде, де ми будемо, вже інше питання. Важно, когось Єсуса ми знайшли. І Бог користається нами, ось, як ми були інструментами Його милосердя, Його любві, бо без Його так само ми нічого не можемо. Але так само я хотів би ще раз дякувати вам і всім так само сім'ям з руху і вогулі, як зустрікаюся, за то ось так само ваше свідчення. Для мене це завжди чергове таке укріплення. Може бути не то, що укріплення, но ще раз підтвердження того, що Бог приходить до кожного. Важно рискнуть нам запросить Его в наше життя, так или иначе, в каждой ситуации. Часто может быть в такой трудной ситуации, может быть тоже, что есть зауважаем в нашем житті, Бог тоже предлагает нам дорогу. Тому еще раз дякую всем за это свидетельство вашей веры. Навіть в то, что Иисус реально живой и в нашей жизни может быть действовать. И так само тут ось усі, так само же сім'ї, ось, коли хтось би хотів познайомитися ось з цим рухом, наприклад, ось там ось гості приїхали, то так само можете не бойтесь їх так запитатися, що там